Відверто кажучи, великий удар по інституційній спроможності держави наніс, наприклад, закон про люстрацію, коли вибив середню ланку людей, здатних хоча б писати якісні рішення. Соромно. Напевно, якісними рішеннями Павленко називає корупційні схеми, руйнування оборони України та порушення прав і свобод людей. Завдяки ж люстрації від влади відсторонили чиновників Януковича, які роками знищували Україну. На їх місце до влади змогли прийти більш кваліфіковані фахівці, які розпочали реформи. Але, вочевидь, народному депутату більше подобаються такі люди, як Азаров і Арбузов. Соромно. В жодному нормативному документі, в жодному законі України і тим більше в Конституції немає такого органу, як Офіс Президента, адміністрація і так далі. Соромно. Відкриємо депутату секрет. Є окреме положення про Офіс Президента. І це – нормативний документ. Неуважність чи навмисна брехня від Батьківщини? Соромно. Цього разу різниця у тому, що Росія взяла на себе зобов'язання забезпечити стале перемир'я. Соромно. На сході України сьомий рік триває війна з Росією та контрольованими Росією бойовиками. А Кремль досі заперечує свою участь. Окупанти не брали на себе жодних зобов'язань, тому і спитати за порушення перемир'я ні з кого. Хіба що з маріонеткових російських утворень на Донбасі. Невже депутатка, яка входить до Комітету з питань нацбезпеки та оборони, досі не розуміється на війні на сході? Соромно. До речі, Національний банк вже відреагував збільшенням облікової ставки. Це ще один сигнал до того, що справи в економіці йдуть насправді не дуже добре. Соромно. Національний банк не підвищував облікову ставку. Востаннє, ще у червні, Нацбанк навпаки зменшив її. Для чого ж тоді так відверто брехати? Соромно. Грузія при дні економіка виросла 4 рази. Соромно. За Саакашвілі економіка Грузії зросла, але трохи більше, ніж 1.5 рази, а не 4. Реформи в Грузії справді були ефективними, але навіщо перебільшувати свої заслуги? Соромно.